Психологічна підтримка та працевлаштування – основні проблеми воєнного сьогодення. Саме з такими запитами найчастіше звертаються до фахівців як закарпатці, так і вимушені переселенці. Аби допомогти жінкам вразливих категорій, в Ужгороді організували тренінг комунікативних навичок кар'єрного зростання. Працюють у невеликих групах – 12-14 осіб. Вирішила, що треба з чимось займатися, треба якось себе займати, бо дуже тяжело там у нас. Воєнні дії зараз йдуть. Рішила до дівчат звернутися за допомогою. Ну, трошки психологічно, може. Так, ну, роботу вроді як і хочеться, і з другої сторони, що вже як предпенсійний возраст не дуже беруть уже ж нас. Що тут вот підтримка жінок, дівчат для розвитку їх, для самореалізації. І було цікаво, вот, о чому тут нам розказують, щоб нам дійсно в цих условиях, в яких ми знаходимося, щось можна було б як-то себе знайти в чому. Я прийшла, можна сказати, з цікавості. Може, я для себе щось візьму таке корисне для мене, щоб мені тут було легше зорієнтуватися і, можливо, навіть щось психологічно корисне, щоб мені, ну, пережити це время, ну, з користю і спокійно. Тут у нагоді відвідувачкам стануть професійні навички кар'єрних радниць в Онахабу. До прикладу, цей захід проводить тренерка-психологиня професорка Олена Крутій, сама вимушена переселенка з Харкова. Встановлення психологічного контакту, вміння розташувати партнера у процесі бесіди, як правильно провести бесіду з роботодавцем або з спонсором, якщо ви започатковуєте свою власну справу. Яким чином вирішувати конфліктні, напружені ситуації, яким чином поводити себе і формувати певність для того, щоб жінки наші, які хаб наш розрахований на жінок, які опинилися в кризових умовах. Тому для того, щоб жінки почувалися більш впевнено, могли більш ефективно спілкуватися, це наша основна мета тренінгу, тобто підвищення їх комунікативної компетентності. Пані Олена каже, активна форма навчання і розвитку дуже ефективна. Учасниці, залучені до процесу, спілкуються, обговорюють ситуації життя, використовують різні техніки, усе, що може допомогти кар'єрному росту. І буде групові дискусії, і рольові ігри, і кейс-методи, тобто ми будемо елементи психодрами. І в тренінгу також використовуються елементи психогімнастики. Тобто це такі завдання, які дають можливість більш впевнено себе почувати. Це перший із циклу безкоштовних тренінгів у рамках проєкту «ВонаХаб», що реалізується спільно з ООН та громадською організацією «Неємія». Стежте за анонсами заходів на сторінці благодійної організації «ВонаХаб» Ужгород у Фейсбук, аби не пропустити можливість для розвитку.